В аеропорту Бориспіль правоохоронці затримали українця, який збирався вивезти до Ірану секретну інформацію, а саме схеми корабельного гідроакустичного комплексу фрегата «Гетьман Сагайдачний». На вивезення таких даних потрібен спеціальний дозвіл, а його не було. Перевізник – старший науковий співробітник одного з дослідних інститутів. Скопіював цю інформацію собі на флеш-накопичувач, який і виявили під час митного контролю. На підставі судової постанови зловмисника затримали. Триває слідство.